вакцинации сейчас неоднозначное отношение. Кроме того, существует миф о том, что вакцинацию делают только в детском возрасте. О вакцинации и ревакцинации в этом интервью у главного специалиста Тамары Євгенівни Нездимовської. Вакцинація – це геніальний здобуток людства, тому що це те, що забезпечує нас, захищає від інфекційних хвороб, які передаються в основному крапельним шляхом. А якщо це крапельний шлях, то це дуже швидко розповсюджується інфекція. А вакцинація нас убезпечує від цієї інфекції, це по-перше. По-друге, вона зміцнює наш імунітет, вона зменшує поширеність цієї хвороби. І взагалі вона запобігає взагалі епідемії, будь-якій епідемії, яка зв'язана з крапельною інфекцією розповсюдження. Тому ми кажемо, що Міністерство охорони здоров'я, є закон про захист від інфекційних захворювань, і там є календар щеплень, який виконується по всій Україні однаково, з однаковою періодичністю. І цей календар, він забезпечує нас від обов'язкових 6 інфекцій. Це кашлюк, це поліоміеліт, це туберкульоз, це правець, це дифтерія, кір. Це 6 інфекцій. Плюс до цих інфекцій ми проводимо ще вакцинацію від гемофілії, від краснухи, паротиту і гепатиту Б. Це всі ті інфекції, які 10 інфекцій, які в основному обов'язкові для проведення щеплень. На сьогоднішній день в Славутичі, наприклад, ми маємо не дуже веселу картину з цього приводу. На щастя, уже того, що ми вакцинуємо майже 95% дітей у пологовому будинку вакциною БЦЖ, це велике досягнення, тому що зараз у нас достатньо цієї вакцини, і ось за останні у вересні нами одержано 540 доз БЦЖ, так що у нас цієї вакцини абсолютно достатньо. Народилося у нас 122 дитини і щеплено було 116. 6 мам відмовилися. Знаєте, мене завжди насторожує, коли батьки кажуть, що я несу повну відповідальність за здоров'я своєї дитини. У даному випадку я можу сказати, що ви абсолютно безвідповідальні батьки, тому що коли ви росли, ви одержали всі щеплення повністю і вас убезпечили від дуже страшних і важких хвороб, і важких наслідків. Можна тільки сказати про один поліоміеліт. Поліоміеліт визиває такі враження опорно-рухового апарату, що людина залишається просто інвалідом на все життя. Ваші заяви, що ви несете відповідальність, мене просто насторожує. По-перше, ви цим зменшуєте можливість дитини, що приходити до школи, приходити до дитячого садочку, бо зараз Міністерство освіти прийняло такий закон, який забороняє дітям без щеплень приходити до цих дитячих садків і до шкіл. Це одне. Друге, ви не кожна фірма, не кожна корпорація у майбутньому прийме цю людину без жодних щеплень на роботу. Третє, що людина не може виїхати за кордон, не маючи щеплень, які необхідні. За кордоном це абсолютно спокійно, діти всі щеплюються, і це щеплюється, якщо там десь може в Америці чи в іншій країні за рахунок батьків, так у нас це за рахунок бюджету. У нас абсолютно повністю забезпечено державне забезпечення цими вакцинами. Ну от на сьогоднішній день, дивіться, ми провели аналіз,
Що у нас на сьогоднішній день з вакцинацією туберкульозу? Ну, що вакцинація з туберкульозу більш-менш на рівні 58%, ну, це просто дико, тому що коли ми десь в кінці 90-х і на початку 2000-х років мали рівень щеплення не менше 97-99%, то на сьогоднішній день, дивіться, 58% вакцинація проти туберкульозу, ревакцинація проти туберкульозу 22%. Ну, це таке. Вакцинація дифтерії 64%, дифтерія правець, ревакцинація 55%. Вакцинація кашлюк 64%, ревакцинація 42%. Поліоміеліт, страшнюча хвороба 41%, ревакцинація 44%. Ну, більш-менш така вакцинація проти кору 80% і ревакцинація 69%. Проти епідпаротиту теж на цьому рівні, тому що і кір, і паротит, вони вакцинуються однією вакциною, і краснуха туди входить. Що на сьогоднішній день у нас з кором? Це тільки тому, завдяки тому, що батьки трошечки налякані тим, щоб їхні діти не захворіли кором, то вони прийшли і провели вакцинацію проти кору, і заодно вже і паротит, і краснуха тут задіяна була. На сьогоднішній день тільки в Київській області ріст захворюваності на кір в 50 разів виріс в цьому році в порівнянні з минулим роком. В Україні це більше 140-150 разів, тому що у нас в основному хворіють Тернопільська, Закарпатська, Львівська, Волинська області, там найбільше, і Миколаївська, Херсонська і Одеська область. В Україні є випадки смертельних випадків, коли дитина, захворівши на кір, вона просто вмирала, тому що вона була не щеплена. Тому я вас насторожую і призиваю до того, що будьте дуже уважні до здоров'я своїх дітей, будьте уважні до здоров'я себе, тому що не забувайте, що дорослі також мають прививатися проти дифтерії і проти правця. Тому що ці захворювання, незважаючи на те, що ми дорослі, все одно вони вражають здорову людину, дорослу людину. І тому є періодичність, раз в 10 років проводиться вакцинація проти дифтерії і проти правця. Не забувайте, у вас у всіх є дачі, ви працюєте і працюєте з землею. І будь-яка травма, якщо ви не маєте щеплення від правця, ви потенційна людина, яка може захворіти на правець. Майте це на увазі, тому що на сьогоднішній день у зв'язку з тим, що десь з 2004 по, може, з 2006 по 2010-2011 рік була відсутня іменно вакцина для дорослих, і тому у нас на сьогоднішній день рівень привитості складає всього 20% дорослих. Щорічно ми плануємо більше 5000. Але не всі приходять, не всі такі з таким сознанням, так сказати, не всі приходять на прививки, не всіх удається охопити. Тому приходьте самі активно, не чекайте медогляду, ви можете самі прийти. І є вакцина, якої абсолютно достатньо для дорослих, ви теж можете одержати щеплення. Тому будьте уважні. На сьогоднішній день ми вже маємо 11 число жовтня, наближається підвищення сезону грипу і ГРВІ, тому ми говоримо про те, що зараз якраз поки ще і діти здорові, і ми здорові, ми ще не захворіли якимись захворюваннями верхніх дихальних шляхів. У нас є можливість одержати щеплення від грипу.
На сьогоднішній день і Міністерство охорони здоров'я, і Всесвітня організація охорони здоров'я оголосили про те, що в основному будуть віруси грипу А, але вони дещо відмінні від минулорічних, і плюс додається вірус грипу Б. І всі ці віруси входять, всі ці компоненти будуть входити в вакцину від грипу в цьому році. Уже починаючи з 16-17 числа внутрішньолікарняна аптека вже одержить ці прививки. Спочатку ви повинні підійти до свого сімейного лікаря, одержати дозвіл на те, що ви можете за станом свого здоров'я прививатися. Ви йдете, купуєте вакцину і тут же повертаєтеся, і в маніпуляційному кабінеті вам проводять щеплення. 2-3 тижні достатньо буде цей період для того, щоб виробити імунітет. І коли у нас піде підйом цих захворювань, звісно, ви вже будете, так сказати, озброєні. Якщо людина має дещо не дуже такий високий імунітет, який необхідно для захисту від віруса, який може атакувати наш організм, все одно, і навіть в такому випадку, якщо ми захворіємо, захворювання буде протікати в легкій формі і не буде давати тих небезпечних ускладнень, які, як правило, дає грип. Треба пам'ятати, що це і нервова система, в першу чергу, це сердечно-судинна, це нирки, це серце. І все це, вірус грипу діє на всі органи і системи. І не забувайте, що діти дуже важко переносять ці хвороби. І дітей можна і необхідно їх щеплювати, починаючи з 3 років. Тому не забувайте, вакцина коштує від 320 до 360 гривень. Якщо це в Києві, це буде достатньо більша ціна, ніж на сьогоднішній день у нас. І не забудьте, що лікування грипом не обійдеться вам в 300 гривень. Це буде в 3-4 рази дорожче, якщо не більше, незважаючи на те, що як ви втрачаєте здоров'я. Не забувайте, що після того, як ми хворіємо вірусною інфекцією, треба 2-3 тижні, як мінімум, для того, щоб ваш організм відновився і досяг того рівня, який був попередній. Тому давайте будемо думати про себе, про своїх рідних і близьких, про своїх дітей. І будемо витрачати абсолютно адекватні гроші для того, щоб підтримати свій організм в тому стані, в якому ви можете спокійно пережити зиму і зустрічати весну і літо здоровими і готовими до відпочинку. Бажаю вам здоров'я!